Вітаю на каналі Be In Java, і сьогодні ми поговоримо про Course, що це таке, для чого використовується, що за механізм і як ми маємо реалізовувати його на стороні бекенду в нашому Spring Boot додатку. Cross-Origin Resource Sharing або перехресний обмін ресурсами. Це є механізм безпеки, реалізований на основі HTTP-хедерів, який дозволяє серверу вказувати будь-які джерела, з яких браузер має дозволяти завантажувати дані. У чому ж полягає принцип безпеки, спитаєте ви мене. Давайте розглянемо приклад на основі банківської системи. Уявіть, що ви користувач, який ввійшов у свій обліковий запис, наприклад, Privat24 у браузері. Тобто ви авторизовані, ви можете здійснювати операції зі своїми фінансами, але в новому вікні, не закривши банк, ви відкриваєте якийсь сторонній сайт, який виявився шкідливим. І він на фоні робить запити, пробуючи зініціювати транзакції від нашого імені. Тобто робить запити на бекенд-сервіси Privat24. В цей момент спрацює Course. Яким чином? Отже, коли веб-ресурс пробуватиме зробити запит на бекенд-сервер банківської системи, браузер автоматично помістить хедер Origin у запит до цього бекенд-сервера. Що таке Origin? Origin – це є джерело. Джерело складається із схеми домена і порта. Бекенд-сервер банківської системи, в свою чергу, у відповідь в респонсі помістить хедери, які вказуватимуть на джерела, з яких він дозволяє завантажувати ресурси. Браузер перевірить, з якого джерела це все було ініційовано, і просто заблокує цей запит. Отже, давайте розглянемо, як це все реалізувати на Spring Boot, оскільки наш бекенд-сервер має надсилати в респонсі хедери. Отже, ми маємо створити проект, Spring Boot проект, назвемо його Course. Так, група TechB in Java. Окей, Java, Gradle, 17, все супер. Поїхали. Так, значить, вибираємо Spring Web. І мені потрібен ще ломбок. Усе, створюємо проект. Так, отже, створюємо два пакунки. Перший пакунок – це в нас буде моделька. Другий пакунок для контролерів. Супер. В модельку створюємо користувача. Окей. Створимо йому ім'я і створимо йому поле віку. Можемо створити йому ще поле ID. Private int ID. Нехай. Так, і створимо йому ломбоківську анотацію ArgsConstructor для того, щоб ми змогли заповнювати цей об'єкт. Створимо контролер. User controller. Це в нас буде RestController. Request mapping. І ми шлях йому зробимо як API. Окей. Тепер ми маємо створити getEndpoint, тому getMapping, який буде повертати користувачів, тому пишемо users. І створюємо сам метод, який вертатиме список користувачів. GetUsers. Так, нам підказує ідея, що ми не додавали в імпорти. І тут повертаємо список користувачів, тобто users. На даний момент у нас немає бази даних, тому ми створимо користувачів таким чином. Просто їх захардкодимо. Users дорівнює new array list. Супер. Тепер створимо приватний конструктор, user controller. Окей, і тут додамо тих користувачів. Add new user. Ми додали ще ID-шку. Так, це буде Остап. 24, 26, 28, 2, 3. Василь, Олеся. Круто. Тепер це все, насправді. Тобто ми можемо запустити наш сервер, і він має повертати користувачів за шляхом API Users. Так, порт в нас 8080, відкриваємо Postman. І пишемо localhost, оскільки це все в нас на localhost. Я би навіть так, HTTP, це в нас не секюрний варіант. Localhost, порт 8080, API, users. Метод в нас get, тому все ми маємо отримати. Ну, як ви бачите, все працює. Тобто сервер у нас піднятий, все працює. Окей, як тепер перевірити course? Давайте створимо Node.js Angular UI-ку. Тобто я її швиденько створю і ми протестуємо. Тепер давайте відкриємо браузер і глянемо, як ми отримаємо першу свою в житті course помилку. Перемикаємось в Network таб і робимо запит. Як ви бачите, course error. Чому? А тому, що ми не налаштували course в нашому Spring Boot додатку. Тобто з Postman ми можемо доступатися, а з браузера ми нічого не отримаємо, крім course error. І тут, як всім знайомо, пише, що із localhost 4200 ми пробуємо зробити запит на localhost 8080. Що тут HTTP, що тут HTTP, що тут domain localhost, що тут domain localhost. Але порти відрізняються. Так, тепер давайте підфіксаємо backend сервер, розглянемо два способи, як можна захендлити course error. Тому перший спосіб в нас додати анотацію cross-origin над нашим контролером. Додаємо cross-origin. І тут ми можемо певні налаштування додати. Тобто, наприклад, з яких оріджинів ми дозволяємо. Так, давайте глянемо цей оріджин, додамо. Це є HTTP localhost 4200. Також ви можете налаштовувати, які методи, які хедери, які інші елементи можна дозволяти. Наприклад, чи можна дозволяти креденшали. Цю всю політику ви можете тут вказати. На даний момент нам потрібно лише вказати, що ми дозволяємо до нас звертатися із localhost 4200 порта. Тому ми перезапускаємо. Окей, і тепер в нас, вуаля, все працює. Як ви можете помітити, що в респонсі, респонс-хедери, ми отримали access control allow origin header, який вказує на той самий URL, що і в нас розміщена UI. Тому все працює. Як бачите, все працює. І в респонсі, відповідно, ми маємо дані. Клас. Тепер давайте розглянемо, як можна по-іншому це налаштувати. Тому тут видаляємо. Нам потрібно створити нову конфігурацію. Тому зробимо config package і додамо туди клас CourseConfig. Анотацію додаємо configuration. І що? І ми пишемо, ми створюємо bin, новий bin, тому public. Це буде WebMvcConfigurer. Get WebMvcConfigurer. І ми його повернемо, але ми перевизначимо конфігурацію для курса. Що ми зараз робимо? Ми робимо глобальну конфігурацію для course. Тому ми беремо наш course registry. Добавляємо мепінг. Тут ми можемо вказати паттерн, що будь-які шляхи розглядати. Ми можемо налаштувати на конкретний шлях, але зараз використаємо для будь-яких шляхів. Так, і дозволяти оріджини. Allow origins. Звісно, вказуємо тут наш origin, тобто хост UI-ки. Можна ще додати, які хедери і так далі дозволяти, але ми на даний момент нічого з цього не будемо робити. Окей. Дозволимо мати, дозволимо хедери. Супер. Перезавантажуємо. Так, я десь тут не поставив крапку з комою. Окей, і тепер перезавантажуємо. Як бачите, далі все працює. Причому, тепер ми можемо зробити новий контролер. CourseController. Який також буде RestController, буде видаватиме нам машину або list of cars. Get cars. Так. Ми зробимо це іншим способом. List of а тут ми створимо новий клас car. який буде у нас теж data, також буде мати all ArgsConstructor і буде private string name. Нехай, цього достатньо. Тоді ми new car BMW. Для прикладу. Круто. Тобто у нас є новий endpoint. Ми ще не написали request mapping. Це буде також API. А це буде в нас get mapping cars. Окей. Тому ми створили новий API, який вертатиме ліст машин. Давайте перезавантажимо. Як бачите, все працює, у нас BMW виводить. Тепер давайте змінимо трішки. Навіть не змінимо, ми просто додамо додатково виклик машин. Зберігаємо, в нас все перезавантажилось. І тепер дивимося. Як бачите, не маємо помилок курса, тому що ми налаштували глобальний хендлінг курс. Тепер дивіться, що буде, якщо ми глобальний відключимо. Cross-Origin. Origins. Оп. Тепер перезавантажимо. Нагадую, ми видалили глобальний хендлінг курса і додали тільки над user-контролером. Тепер давайте глянемо, як воно, відмінність буде. Юзери в нас повертаються, а на машинах ми отримуємо course error. Ось так воно. Тобто ви можете або створювати для кожного endpoint своє course налаштування, або хендлити це все один раз глобально. Це вже на ваш вибір і на ваші специфіки безпеки. Як бачите, все працює тепер. Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми розглянули, що таке course, що це за механізм безпеки і для чого він потрібний, як браузер реалізовує цей механізм безпеки на прикладі Angular додатку, який робив запити на наш бекенд-сервер, і в чому відрізняється відмінність глобального налаштування курса для Spring Boot від налаштування над рівнем контролера. Це все, що я, в принципі, хотів вам показати, тому дякую за увагу. Кому було цікаво, ставимо коментарі, лайки і так далі. Просуваємо цей канал. Дякую.